привітати отця. І хочу теж насамперед просити Бога, так як для людини, для священника, і дуже важливо, щоб мати цю любов, мати гарних друзів, людей, бути завжди на своєму місці, відчувати радість того, що Господь посилає. І це дуже важливо, тому що кожна людина – це є доказ того, що ми для когось живемо. Сьогодні дуже гарно нас зібралось тут. Парафіян – це, я думаю, найбільший подарунок, що ми є на службі Божій, приймаємо святе причастя. І це є вираз того, що ми не могли сказати словами, а ми зробили це прикладом. Тому що кожна присутність, навіть якби ми нічого не говорили, навіть якби ми нічого не принесли подарунки, то ми є найкращий подарунок. Тому що представте собі, що по пошті привозять всі ці подарки, а вас немає. І, напевно, це не була велика радість. Я хочу тобі бажаю того, щоб ти завжди мав для кого жити, щоб твоя служба була така радісна, з любов'ю, щоб люди відчували, що вони, потребуючи священника, потребують Бога. І так, як Ісус Христос, щоб прийти і ще більше дати людям пізнати себе, став людиною, став хлібом, так само твій час, присвячений людям, нехай буде такою гарною поживою, щоб вони, відомо, споживають різні найкращі речі вдома. Але ця їжа дає тільки на півдня, на день життя. Завжди має тих людей, щоб ти їм давав цю поживу в святому причасті, поживу Божу на вічність. І щоб за це ми тобі були дуже вдячні. Тому великий був заклад за тебе, за твої поклади. Thank you.